Кажуть, у ревнощах більше самолюбства, ніж любові. І з цим важко не погодитися, особливо, коли ревнощі безпідставні. Подібний тип людей доводить до віччю себе, але найбільше страждають близькі. А іноді ревнивці готові приступати межу, межу, за якою немає вороття. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів» у студії Михайло Жила. Вітаю. 45-річна Людмила Правник та 62-річний Петро Кандішора познайомились на Кам'янець-Подільському продуктовому ринку. Чоловік торгував полуницею, жінка – молоком, сиром та сметаною. Уже за кілька днів Петро став допомагати Людмилі по господарству, а за місяць почали жити разом. Деда зустрілася не на базарі. Вона тримала корову, возила молоко на базар, продавала, а він вивіз клубніку продавати. О. І став там десь коло неї, там от, ну, на базарі, хто де має місто, то і став там з нею. І продавала. На молоко продала, а вона така була дочка, висила в мене, розумієш? От. Бо на базар підеш, якщо будеш мовчати, то хто на тебе внимання обращає? Надо говорити. О. І то я напомила йому продати там все, ту клубніку. І так от день за раз зустрівся, другий раз зустрівся. Ну, десь через місяць, напевно, переїхав сюди він, до неї. Людмила Правник мешкала у селі Колибаєвка, що за 6 кілометрів від Кам'янця-Подільського. Туди і переїхав Петро Кандішора. Та вже за кілька тижнів чоловік показав свою справжню натуру. Почав пиячити. А в алкогольному дурмані влаштовував сцени ревнощів. Ну, зразу, вроді, нічого було. Людина, як людина, вроді, все. А потім почав пити. А я любив випити, а в нього криша їде. Тому він раз лежав в скаженцях. Во. Ну і так вийшло, що він приревнував її, коротше говоря. Надумані ревнощі тягнули до чарки, а алкоголь лише підсилював хворі фантазії. Він як вип'є, він дурна людина. Він дуже дурна, він дуже поганий чоловік. Він її часто якось рівнував, бив. Часто, часто. Вона і в синяках ходила. Вона від нас скривала то все. Коли я приходила, бачила, то я це бачила. Але коли мене бачили, ми тільки бачили по ній синяки. Ми навіть по кухні бачили, каша була порозливана по потулку. Ну що, як вона, ви вірите? Ну я розумію жінку, навіть от ми дивимося, стосується кожної, там теж показують так само. Терплять жінки. Ота саме вона терпіла. Вона все терпіла, терпіла, терпіла. Приревнував її, напився, був п'яним. Приходить до мене туди. Там, де я живу, прийшов до мене, приносить бутилку пива літрову. Діду, давайте вип'ємо. Батько, давай вип'ємо. Я кажу, я не п'ю. Він взяв, випив раз, другий раз випив, там ще лишилося, може, з півстакана, стакан. Ну все, я поїхав додому. То каже, щаслива дорога. Що мав казати йому? Думаю, поїхав він додому, а він пішов ще в магазин. Я зайшов в кафе тут, от. Там ще добавив, приходить сюди. Молодший син Людмили, 8-річний Володя, у той час був на подвір'ї. Малий тут сидів, на вишні грався. О. Він зайшов з тої сторони, через поле, через город. Зайшов до хати, приніс бензин, бутилки, півторашки. Поляв, о. Зажигалкою зажег. Тут він зайшов сюди дверима, бо бачив хлопчик. Хлопчик, саме менший її синочок, був на вишні. Ну він тоді не міг говорити. От. Він бачив, що він зайшов. Ну він не знав, чому, ну, бо він ходив сюди, він же тут жив. І він сюди зайшов. Він зайшов, його не було, а вона тут лежала, відпочивала. Ну, прийшла з базару, подоїла корову, лягла відпочити. Як зробилося, що зробилося, тільки хлопчик знає, бачив, хлопчик, бо він нам вже потім розказав, що бачив, як він закривав двері і пішов через город. На дитячі крики разом з сином прибігла сусідка. Побачене просто шокувало невільних свідків. Ми були в хаті і почули крик, що малий Володя кричав. Малий Володя кричав, що рятуйте. Ми прибігли, а вона стоїть в хаті, двері закриті. Ключ з цієї сторони знаружі, ми відкрили її, кажу, що ти там стоїш, виходи, а вона така, двері закриті, показує, і ми відкрили її, і вона вийшла. Яка вона була?
була? Вона була в болючому, шоковому стані. Можете собі представити, ні косей, нічого, вся тільки була в шортах. Вона стояла вся обгорена, чорна. Мене спалив. Як вона казала, хто спалив? Петро спалив. Все, це її були останні слова. Дитина, мабуть, з рік не спала у хаті. Він теж це все бачив. Я бігом кажу, забирай Володю і виводь сюди, то ми Володю маленького не пустили на подвір. Він зразу її не бачив. Ну, яка вона була в шортах, лівчик на одній бретельці був обгорений, одна грудь спалена була повністю, з ожогом таким вона сильна була. Та як нормальна, звична дитина, злякався. Як він пожар тягнув? Потім вночі він не міг спати. Або жінка не змогла покликати на допомогу, Кандішура зачинив її у хаті. Ключ залишив у замку з надвору. Перетворившись на живий факел, Людмила намагалася вибратись із пастки. Тут все було згорено. Це було все, то вікно, друге, то вже все нічого, тут все обвалено було. Все то тому. А закрив двері він які? А у вхідні двері. Ну, покажи, де п'ять. Оце було все. Це було все повпадало, тут не було нічого. Це все по-новому зроблено. Двері, то все по-новому зроблено. Оці во двері, оці во. Він закрив знаружи. А вона вже горіла? Вона вже горіла. Як він мабуть, облив її, підпалив. Вискочив і замкнув. І замкнув. Малий бачив. Ну він не знав, що до чого. Понімаєте, це та мала маленька. То так і там вигоріло. Може, вона хотіла через вікно, вона не могла, мабуть, вискочити. Чи що, не знаю. Тому вона сюди, бо тут вже впало було. Вона сюди вже. То вона вибила це вікно, вибила. Вона вже, у неї тут всі шрами було, кров кругом текла. І вона крикнула до малого: «Володя!» От. І тоді Володя як прибіг, як побачив, і почав кричати. Я кажу: «Володя, як ти кричав?» А він кричав, я кричав: «Люди, рятуйте!» Він таким голосом кричав, що сестра, мабуть, з 500 метрів від мене живе, була на городі. Вона це чула. З нею все текло, бо вона була в цьому бюстгальтері. Ну так, по-літньому була, шортах і цей, і що воно все до неї пристає, воно все поприставало до неї. От. То вони її вивели, каже, вугіль вивели один. І посадили там. В неї кров, бо ми прийшли, то крові тут кругом було. Кругом в неї текла все. Максим, внук її як розказував, каже: «Бабку, ти би побачила». В неї ноги, руки потерпли, вона не чувствувала руку, вона дуже до костів все то порізала, в неї дуже багато крові потеряла. Скоро приїхала через 45 минут. Після підпалу Людмили Петро Кандішура втік городами. На трасі попуткою дістався Кам'янця-Подільського. 11 червня 2014 року до Кам'янець-Подільського, ще тоді райвідділу міліції, надійшло повідомлення від жителів села Колибаєвка про те, що вони почули дивні крики на сусідньому господарстві і взагалі дивну ситуацію, оскільки мала 8-річна дитина вибігла в істеричному крику з даного будинку. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом районного відділення міліції, ще тоді був. Приїхавши на місце події, слідчі, правоохоронці, працівники карного розшуку побачили досить незвичну картину, оскільки на підлозі лежала на 80%, якщо я не помиляюся, обгоріле тіло жінки, яка кричала в сильних конвульсіях, від білю билася. Відразу ж, опитавши сусідів, стало відомо, що до цього злочину може бути причетний її співмешканець Кандішура Петро, не пам'ятаю, як по батькові. Оскільки були вже неодноразові випадки, коли він прирівнував власну дружину до інших, неодноразово вчиняв сімейні сварки. Петра Кандішуру затримали за кілька годин. В нетверезому стані він сидів на коліях неподалік залізничного вокзалу. Його затримали в стані алкогольного сп'яніння, оскільки в дальнішому, через декілька днів, він вже пояснював, що він випив горівки трохи і пішов вже, власне, на залізнодорожну дорогу, де, власне, вже хотів покінчити життя самогубством. Тобто він вже реально сидів на колії і чекав поїзду. Кілька днів потому від важких опіків Людмила померла у лікарні. Зважаючи на жорстокість скоєного, Кандішурі примусово призначили психіатричну експертизу. І хоча зловмисник неодноразово симулював епілептичні напади, лікарі визнали його осудним. Наприкінці 2014-го відбувся суд. Петра Кандішуру визнали винним у вбивстві Людмили. Чоловіка засудили до 14 років позбавлення волі.
Та на цьому історія не закінчується. Восьмирічний Володя і до цього жаху погано розмовляв. А після побаченого дитина майже на рік замкнулася у собі. Та сталося диво. Рік тому Володя не тільки почав спілкуватися, його психофізичні показники стали значно кращими, ніж були до трагедії. Неймовірно, однак перебуваючи за ґратами, Петро Кандішура донині продовжує тероризувати родичів загиблої Людмили. Допоможіть мені, щоб він не писав мені цих пісень. Мені дуже тяжко, він її називає, обзиває, мене винує. Нащо ми все винні? Ми ні в чому не винні. Допоможіть, щоб він нам не писав, щоб він нічого нам не писав, ми не можемо. Я не можу ці письма читати, мені дуже важко. Я нервлюся, я так заболіла, я через нього болію. Це на 8 сторінок він от написав і вже пронумерував. Я його навіть, я тільки перший листок почала читати, а далі я не могла читати, я не можу цього читати. Він написав, що я не відсижу, що ти думала, що мені дадуть 14 років, мені не буде 14, я рік за два висижу, я через 7 років вернуся. То значить, що через 7 років вернуся, то що буде? Значить, його чекати буде біда якась? Я встраховуюся, ми закриваємося, ми боїмося, що він може когось підіслати. Я не знаю, це така людина, що що хоч може зробити. Таке зробив, то чому його не бояться? Він може кожному родичу, сусідові таке зробити, хто йде проти не. Він всім таке може зробити. Тож тримайтеся від районивців подалі. Бережіть себе.